Леся Українка, поезія сім струн. До тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати. І пісня від серця полється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками і піснями, то швидко поливе тоді тая гучна зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спіткатую долю, і, може, завітає ти доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україна, мила, кохана, моя безталанна мати.